Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТІВІ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 березня, вівторка. Сьогодні у випуску. Аншлаг у Сумському військкоматі. Вперше із радянських часів добровільці з усієї області вишуковуються у черги. Ажіотажу, паніки або провокацій на кордоні Сумщини з Росією не спостерігається. 120 учасників, 16 міст України. У Сумах відбувся другий відкритий міжнародний турнір з боксу. Аншлаг у Сумському військкоматі. Вперше із радянських часів добровольці з усієї області вишуковуються у черги. Чому молоді люди самі приходять ставати на облік, дізнавалася наша знімальна група. Скорочений за останні роки штат військкомату не справляється з кількістю охочих вступити до Збройних сил України. Інформацію про добровольців записують вручну на окремих листочках. Дехто з молодих людей просить записати контактні номери дружин, про всяк випадок, для надійності зв'язку. Десь вчорашнього ранку, це вже пройшло більше, ніж доба, порядка 300 чоловік добровільно з'явилися, які вже навіть за віком не знаходяться на військовому обліку, але приходять до військового комісаріату і готові стати на захист суверенітету і незалежності нашої держави. Більшість добровольців – молоді люди, що вже служили у Збройних силах. Михайло – у минулому піхотинець стрілкової служби, старший солдат. Прийшов по зову серця. Я прийшов в воєнкомат, узнати обстановку, взагалі, як що. Записали все, координати, дали повістку, ну а далі сидимо, чекаємо. Петро останні 5 років служив прапорщиком, потім звільнився в запас. Сьогодні, говорить, прийшов до військкомату, бо батьківщина у небезпеці. Срочну службу з 25-ї гвардійської дивізії імені Чапаєва. Закінчив старшиною. Потім закінчив школу прапорщиків Львовської області, город Золочів. Служив мотострілковою, а потім внутрішні війська, школа прапорщиків МВД. Ну, ось не знаєте, що? Моє бажання. Колишній прикордонник Павло прийшов за повісткою. Переконаний, нині вартові кордону потрібні незалежній Україні, як ніколи. Стрілок. Ну, звичайно, то є рядовий. А де служив сам? Чернівці. На Румунії. Як Настя? Там, як і всі, як нормально. Усіх, хто прибув до військкомату, збирають в актовій залі на інструктаж. Про що говорять добровольцям, цивільним не повідомляють. Ігор Сільцов, Володимир Спасьонов, АТІВІ. В обласному центрі немає загальної мобілізації. Військкомати проводять оповіщення для навчальних зборів, заявляють в Сумській міськраді. У нас немає мобілізації, у нас є оповіщення на проведення навчальних зборів. Прошу також із Даниленко опрацювати оперативний штаб для координації роботи правоохоронних органів, підрозділів самоврядування та МНС. На кордоні Сумщини з Російською Федерацією ніяких порушень не зафіксовано. Обстановка контрольована. На цьому наголошує начальник відділу прикордонного контролю Руслан Гуцал. За його словами, всі пункти пропуску Сумського регіону працюють в штатному режимі. Ажіотажу, паніки або провокацій не спостерігається. У 50 кілометрах від Сум в пункті пропуску Юниківка ані танків, ані іноземних військових. Інформація російських ЗМІ про наплив біженців з України теж не відповідає дійсності, запевняють прикордонники. Попри це, правоохоронці у все озброєні. Під час перевірки документів всіх громадян Російської Федерації прикордонники проводять опитування про мету запланованого перебування в Україні. Усі автотранспортні засоби, які в'їжджають в Україну, піддаються поглибленому огляду із залученням службових собак та необхідних технічних засобів прикордонного контролю. Такі ж заходи проводяться в залізничних пунктах пропуску. Здійснюється опитування учасників міжнародного руху та поїзних бригад про категорію осіб, які, ймовірно, слідують для участі в заходах дестабілізаційного характеру. Ці заходи посиленого контролю, говорять прикордонники, на часі. Прикордонники Донецького загону не пропустили в Україну 5 громадян Росії.
Трьох росіян прикордонники перевірили в пункті пропуску Іловайськ. Чоловіки їхали поїздом з Екатеринбурга до Сімферополя. Охоронці кордону з'ясували, що вони є офіцерами запасу морської піхоти Російської Федерації. Ще двох росіян, які їхали в Україну автомобілем Toyota, правоохоронці зупинили в пункті пропуску Новоазовськ. Причиною непропуску стала відсутність коштів для перебування в Україні. Також від місцевих жителів Сумської області надійшла інформація, що у суміжному пункті пропуску Суджа Російська Федерація російські прикордонники опитують громадян, які перетинають кордон. Росіян цікавить наявність українських прикордонників стрілецької та бронетанкової зброї. Додає, прикордонники забороняють в'їзд до України тим особам, які надають неправдиву інформацію про мету візиту або слідують для участі у масових заходах. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. Перший відкритий регіональний чемпіонат з перукарського мистецтва нігтьової естетики та макіяжу пройшов у Сумах. За звання найкращих протягом 2 днів змагалися майстри краси з усієї України. Зробити стильну зачіску, весільний чи вечірній макіяж – усе це абсолютно безкоштовно могли спробувати сумчани, які взяли участь у першому регіональному конкурсі майстрів краси. Городяни виступали в якості моделей, які погодились взяти участь у мистецькому експерименті над власною зовнішністю. Над їх образом працювали понад 100 перукарів, візажистів та майстрів манікюру. Согласно всем требованиям Союза парикмахеров Украины, все участники достаточно серьезно подготовились. Это и аксессуары, это и костюмы, это и подача образа, проработка с моделями, и общий позитивный настрой. Змагання проходило в 3 номінаціях – перукарське мистецтво, нігтьова естетика та макіяж. У кожній з них свої підвиди – зачіски класичні та екстравагантні, на короткому і довгому волоссі, для чоловіків та жінок. Нейл-арт був представлений салонним моделюванням нігтів за акриловою чи гелевою технологією, художнім розписом та об'ємним дизайном. У мистецтві макіяжу значну увагу приділили стилю фентезі та весільній тематиці. Візажисти дуже сильно виступили в свадебних номінаціях. Номінація непроста, дуже складна, повинна бути дуже сильна техніка, і вони це показали. Советую после этого чемпионата ехать на «Молодые таланты Украины» в Днепропетровск. Это будет в марте. То есть можно брать эти же идеи, эти же работы и регистрироваться на наш чемпионат, который является отборочным туром на чемпионат Украины, который будет проходить в следующем году. Каждая девушка хочет на свадьбу такой образ. Макияж мы делали 1,5 часа, платье померили в самом конце, а прическа делалась час всего. На чемпіонаті було представлено і мистецтво боді-арту. Яскраві кольори, геометричні форми і навіть роботи, присвячені дню народження Тараса Шевченка. Сумська майстриня зробила з моделі справжнього борця за свободу. Лицо Шевченка, і тут у нас із серця вириваються мислі, і музика, і душа горить, і вона от тут світить. Я палаю, щоб світити іншим. Тобто він горить, кайдани, звісно, кріпосного Шевченка. Завершився чемпіонат яскравим шоу і показом мод. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. «120 учасників, 16 міст України». У Сумах відбувся 2-й відкритий міжнародний турнір з боксу на призи юридичної компанії «Оптималекс». Найкраще виступили сумські спортсмени. В їх активі 25 золотих медалей. Не старайся в сторону сміщатися. Максим Кальченко займається боксом 2 роки, але вже має свій стиль. Батько хлопця не натішиться успіхами сина. Кірчі виграв сильніший турнір України, перше місце завоював. Неділю назад проходив турнір відбір зональних соревновань України, виграв перше місце, їде один із Сумської області на Україну. Бути спритним і сильним – обов'язок спортсмена. Втім, у боксі, виявляється, це не головне. Сильна сторона, Воля к победе. Да, воля к победе, это правильно будет, наверное.
стремиться, старається вийти, виграти. Я приїхав з Суми тільки за перемогу. Я готовий, розігрітий. За чим приїхав, те й отримав. Вже у другому раунді Максим доводить, у цьому поєдинку йому немає рівних. Дуже подобається соревнування, побільше, щоб проводили таких соревновань. Інтересно, захватуюче. Ну, це треба дітям. Інтересне дуже соревнування. Уже не перший рік сюди приходимо, боліємо, теж займаємося боксом. Ну, а так, дуже подобається. За Суми, звісно, боліємо. Суми, рідний город. Будь-що прагне не розчарувати своїх вболівальників, сумчанин Артур Лях. Чуть ближе. Ручкой вбрасывай. Только не бросайся на него, а просто бросай, даже без шага. Вбрасывай. И потом уже цель. Настанови тренера допомагають Артуру зібратися. Впевненості у своїх силах додає і підтримка глядачів, кожен з яких тримає кулаки за сумчанина. Як показують останні секунди бою, не дарма. Противник був нелегкий, хорошо тренірований. Ну, як говориться, побив сильніший. У федерації боксу зазначають, змагання такого масштабу для області – справжнє досягнення. 120 учасників – це приїжджі з міста Києва, з міста Харкова, з Запорізької області у нас три команди, Полтави. В основному ми робили упор на молодих, на перспективних боксерів, тобто це юноші, школьники, юніори і молодіж. Тарас і Богдан Шелестюки, Микола Коренів – когорту видатних боксерів і кікбоксерів Сумщини продовжувати саме цим хлопчакам. На щастя, їм є де себе показати. Вже другий рік поспіль турнір збирає кращих боксерів з усієї країни. Організатором і головним спонсором змагань виступає юридична фірма «Optimal X». Саме їм належить ідея створення турніру. Я вважаю, що є спільне і у юриспруденції, є спільне і у боксу. Всі ми працюємо на хороший результат. І то, і друге требує виносливості, требує вибору правильної тактики. Хочеться всім достичь победы, да? І як в латині написано, победа любить підготовку. Керівництво компанії обіцяє підтримувати турніри в майбутньому. Адже саме у такий спосіб, переконані юристи, слід пропагувати здоровий образ життя. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн та гороскоп. Будьте спритними та здоровими. До зустрічі!